Якщо ви захворіли, обов'язково залишайтеся вдома. Намагайтесь самоізолюватись від рідних та близьких в окремій кімнаті. Тримайте дистанцію не менше 1,5 метра. Зателефонуйте вашому сімейному лікарю та повідомте йому про симптоми. Обов'язково повідомте, якщо нещодавно ви повернулися із країни, в якій було зафіксовано спалах хвороби COVID-19, та або якщо ви спілкувалися з інфікованою людиною. Чітко виконуйте всі вказівки лікаря. Навіть вдома одягайте маску. Чхайте та кашляйте або в одноразову серветку, або в згин ліктя. Після цього щільно зімніть одноразову серветку та викиньте її в сміттєве відро. Відро закрийте кришкою. Ретельно промийте руки з милом, а за неможливості обробіть антисептичним засобом. Використовуйте лише індивідуальні предмети побуту, речі, рушники, посуд. Намагайтеся часто дезінфікувати та очищувати всі поверхні та предмети, до яких торкаєтесь. Для цього використовуйте побутові очищувачі. Дотримуйтесь інструкцій виробників. Якщо у вас піднялась температура вище 38 градусів, ви кашляєте, відчуваєте утруднене дихання, викликайте швидку допомогу. Не зволікайте. Пам'ятайте, прості речі рятують життя.